У Херсоні затримали квартирних злодіїв. Їх підозрюють у 15 крадіжках. Грабіжники обирали помешкання з новими склопакетами, кондиціонерами та дорогими дверима. Для маскування вбирали форму працівників однієї з компаній інтернет-провайдера. Спершу дзвонили в квартиру. Якщо вдома були господарі, пропонували послуги. Якщо ні, вибивали двері, виносили гроші, коштовності та гаджети. Затримали крадіїв під час утечі з награбованим.